Питання економії електричної енергії наразі дуже гостре. Обстріли критичної інфраструктури привели до дефіциту рівня електроенергії по всій Україні. При цьому багато людей переїхали та перестали оплачувати рахунки за електрику, хоча в багатоквартирних будинках досі постійно горить світло в місцях загального користування. Для вирішення всіх цих викликів у Харкові розробили проєкт, який допоможе регулювати використання електроенергії. В цьому будинку впроваджено два проєкти. Конкретно в цьому під'їзді у нас в електрощитові встановлено астротаймер, який регулює включення світла конкретно в темну пору доби. Та на кожному поверсі встановлено ось такі датчики руху, які вмикають освітлення при наближенні людини непосередньо тут, на посадочному майданчику ліфту. Також встановлені економічні лампи LED на кожне по 6 Вт. З метою економії електроенергії та вимкнення освітлення в нічну пору доби департамент житлово-комунального господарства спільно з комунальним підприємством «Житлокомсервіс» розробили та впровадили 5 різних способів реалізації проєкту. Перші два – це встановлення датчиків руху в під'їзді. Відрізнялися вони тільки обладнанням, яке встановлюється в електрощитовій, або датчик освітлення, або реле астротаймер. Третій варіант у нас був – це просто встановлення астротаймеру в житловому будинку. Це прилад, який погодинно включає або вимикає освітлення. Ще два напрямки – це було встановлення відповідного обладнання в електрощитовій, яке приєднується до існуючих систем диспетчеризації або до системи КДС. Система диспетчеризації, вона управляє ліфтами і може управляти цим блоком для вимкнення і включення освітлення. Аналогічна система КДС, яка автоматично вмикає цей блок. Це різні системи просто. Не дивлячись на те, що проєкт з встановлення датчиків руху в під'їздах пілотний та був запущений в липні цього року, станом на зараз вже відомі перші результати, за якими рівень економії сягає від 45 до 85%. Наразі відповідне обладнання встановлене в 15 будинках, але планується розширювати проєкт на все місто. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.